Бачите, практично глибина посів, сівби була сантиметр десь. А що така маленька? Ну так посіяна по соняшнику, пізно зібраний соняшник. Але він добре от куститись, дивись, вже вторинка розвивається, бачиш, вторинна. Вон. От, добре видно, так? Да? Вторинну. От. Ну, в основному пошкоджено низькими температурами, морозом листки. Ельмінтоспорозу ще не видно. Ще холодно. Хоча краще всього здати в лабораторію, подивитися, але він тут уже є. Займаючиню по соняшнику посіяний. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми знаходимося на полі озимого ячменю, посіяного по соняшнику. Посіяний він був пізненько і на зовсім невелику глибину. Ну, десь сантиметр, півтора сантиметра. Але він перезимував. Він зараз почав відновлювати вегетацію. Друзі, якщо ви сумніваєтесь в стані озимого ячменю, у нас є відео, де ми показуємо, як перевірити водним методом відрощування стан посівів. Тобто обрізати, ми про це говорили, над вузлом кущення десь 2 см залишити рослини, обріжете, поставити воду, але про це є у нас на каналі відео, де ви можете подивитися і таким же самим чином зробити відрощування водним методом і озимого ячменю. Насамперед, що кидається, друзі, це дивишся на нього, як він вражений тим же самим гельмінтоспоріозом, але коли уважно розглядати, то це пошкодження низькими температурами. Оце от некрози на листках, от ми бачимо дуже добре. Листочок, тут ознак гельмінтоспоріозу ми ще не спостерігаємо, він тут є. Якщо ці зразки здати в фітопатологічну лабораторію і зробити потім мікроскопічний аналіз, через центрифугу там відмити, потім взяти в мікроскоп і побачити спори, і ми 100% його знайдемо. Виявили пустулки гельмінтоспоріозу. От вони їх, ну, якщо в мікроскопі чи в бінокулярі подивитися, ми побачимо, але неозброєним оком також дуже вже добре видно прояв гельмінтоспоріозу. Він завжди є. Це небезпечна хвороба на посівах озимого ярого ячменю. Якщо не захистити, то ми не доберемо 30-50% врожаю. Бачите, так? Да? Але ми про захист від цієї небезпечної хвороби поговоримо трішки пізніше. Сьогодні, друзі, на що ми хочемо наголосити? Що озимий ячмінь перезимував. Він знаходиться в нормальному стані, навіть навіть пізні посіви, які посіяні були по соняшнику. Ну, підживлення аграрії вже зробили, зараз планують вже друге підживлення, вже в фазу кущення. Ми знаходимося на півдні України, на Кіровоградщині, то на таких полях, де вже верхній шар пересох, і коренева відновлюється вегетація, йде розвиток кореневої системи. Відповідно, ми радимо локально вносити азотні добрива, чи то селітро, чи можливо навіть навіть карбамід, можливо навіть гранульований сульфат амонію, але сівалочками під кутом 45 градусів, чи можливо, ну, по діагоналі, чи можливо перпендикулярно. Ну, краще це робити по діагоналі. Тоді і агрегату легше ходить. І сівалочка заробить тріщини, не буде забиватися, можливо, рештками соняшнику. І внести на глибину там 2 см азотні добрива, для того, щоб ячмінь він може давати спокійно 8 тонн. Друзі, і внести друге живлення, друге внесення азоту і отримати дійсно хороший урожай.
Оце коротко про озимий ячмінь. Напишіть нам в коментарях, а який стан озимого ячменю в ваших господарствах? Які сієте сорти? Які урожаї ви отримували? Друзі, ну озимий ячмінь – це дійсно культура. Вона може давати хороші високі прибутки, якщо до неї відповідно професійно віднестись. Оце коротка інформація по стану озимого ячменю. Підписуйтесь на YouTube-канал «Мистецтво Поля Сирєнка». А насамперед, друзі, ставте ваші лайки. Ми дуже цінимо те, що ви ставите лайки, те, що кількість підписників зростає щоденно. І ми знаємо, що ви отримуєте від нас дійсно хорошу професійну своєчасну інформацію. Ще раз вам вдячні. Коментуйте. Поширюйте інформацію. Сьогодні з вами працює команда ArtFeels. Я Олексій Сирієнко. Бажаю всім перемоги, миру, добра, високих, шалених врожаїв, а саме головне прибутків. Ну, ціна, я думаю, на ячмінь, на пшеницю буде через те, що вона повинна бути. На все добре. Так, а фунгіциди ще рано? Ми по внесенню фунгіцидів. Сьогодні березень місяць, ну, початок третьої декади, але я думаю, що десь квітень місяць, коли встановляться вже відповідні температури середньодобові, ми тоді дамо рекомендації, коли вносити і які фунгіциди проти небезпечних хвороб на посівах, ну, насамперед озимого ячменю, ну і пшениці. Не буде запізно. Ні, не буде запізно. Я ще скажу, що чорний сітчатий гельмінтоспоріоз захистити дуже важко. Через те, що не всі фунгіциди його працюють проти цієї небезпечної хвороби. Ми знаємо прекрасно фунгіциди, де діюча речовина біксофен, це карбоксаміди, SDHI, група, яка ефективно працює. Через те, що не всі азоли, ну, групи триазоли і не всі естробілуріни можуть забирати цю небезпечну хворобу. Тому в нас є відео на YouTube-каналі. Позаминулому році ми робили, я думаю, його можна знайти і ще раз переглянути, і подивитися, а як ефективно захистити озимий ячмінь від комплексу хвороб. Ну і щоб не пропустити, потрібно підписатися. Щоб абсолютно в точку, десяточку, щоб не пропустити інформацію, підписуйтесь. У нас за два тижні більше 60 тисяч переглядів по окремим відео, а підписників 11 тисяч. Я думаю, ну якщо навіть половина, хто переглянув, підпишеться, то вони завжди будуть отримувати професійну, своєчасну, корисну, а насамперед правдиву інформацію про стан посівів і про ефективний захист, і про живлення, ну все, що стосується рослинництва.